початку доби зафіксували у Генштабі. Росіяни намагаються наступати одразу на кількох відтинках фронту. Найскладніше вже котру добу поспіль на Покровському та Курахівському напрямках. Загалом тільки з початку доби 55 ворожих штурмів. Активно намагаються наступати окупанти і на Харківщині. Куп'янськ та Лиман – основні вектори російського наступу. Точаться важкі бої і в районах Григорівки, Міньківки та Часового Яру. Торецьк – ще одне місто, за яке б'ються наші оборонці. 6 ворожих атак від початку доби. За зведенням Генштабу, на даний час бої точаться поблизу Торецька, Неліпівки та Щербанівки. Більше про оперативну ситуацію в районі бойових дій розпитаємо Анастасію Бобовнікову, речницю оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Пане Анастасію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Як від початку доби діє ворог? Ситуація протягом доби була складною. Тривають бої на Краматорському напрямку, на Сіверському напрямку ворог застосовував авіацію. На Торецькому напрямку найскладніше, там зовсім нелегко. Як ви вже казали, було, протягом доби було 6 бойових зіткнень. Проте наші оборонці тримаються і намагаються стримувати ворога. Ворог має локальний успіх в Торецьку. Скажіть, будь ласка, яку частину зараз міста контролюють Збройні Сили України, а яку ворог? Бої у місті йдуть доволі динамічно. Ворог наступає, ми їх стримуємо і намагаємося навіть відкидати. Проблема в тому, що ворог стирає вулиці вщент, так що там вже немає за що закріпитися чи укритись. На цю територію забігають малі штурмові групи, перепрошую. І росіяни радісно звітують, що вони на цих ділянках вже мають успіх. Хоча ні їм, ні нам там неможливо закріпитися. Ви кажете, що будівлі... Будь ласка, продовжуйте. Так. Тому дуже важко сказати, яка частина міста залишається за Збройними Силами України, тому що ситуація дуже-дуже змінюється. Ви кажете, що ворог просто стирає з лиця землі от місто. Завдяки якій техніки? Що вони використовують під час своїх штурмів? Скажіть нам, будь ласка. Перш за все, це артилерія. Вони невибірково намагаються обстрілювати місто. Тобто нищать цілі квартали, вулиці. Байдуже, там знаходяться цивільні, чи там знаходяться військові, їм все одно, вони обстрілюють звичайних мирних людей також. І, звісно, це авіація. Каби, від них страждає не тільки Торецьк, а й міста на Краматорському напрямку, такі як Костянтинівка, яка теж знаходиться неподалік Торецька. Туди теж постійно долітають каби. Ви сказали, що ворог б'є не тільки по військовим, але й по цивільним. А є у вас інформація, скільки зараз цивільних може ще залишатися в місті? Так, за даними міської військової адміністрації Торецька, в самому місті залишається близько 1100 людей. Вони забезпечені продуктами тривалого зберігання, а також, за словами очільника міської військової адміністрації, там були вириті колодязі, а також зроблені скважини, тому місцеве населення, вони забезпечені водою. Евакуація досі проходить, досі можна ще виїхати завдяки поліції та міській військовій адміністрації. Ми теж допомагаємо виїхати цивільним. І я з усією щирістю прошу цивільних евакуйовуватися і не залишатися в такому страшному місці прямо зараз і не заважати військовим. От ви кажете, що вдається не тільки стримувати штурми ворога, але й йти в контрнаступ. Скажіть, будь ласка, а які втрати несе ворог під час своїх штурмів і взагалі от на Торецькому напрямку? Ми даємо гарну відсіч ворогу. Лише за минулу добу на Торецькому напрямку, я повторюся, що це на одному напрямку, ворог втратив близько 100 осіб вбитими та пораненими.
Уявіть собі шалені втрати, які несуть росіяни у цій війні. Якщо на добу вони втрачають лише сотні, близько сотні бійців на одному напрямку. Не можу вас не спитати, якщо вони несуть такі втрати великі, то які зараз взагалі сили ворог сконцентрував от на цій ділянці фронту, і чи підтягують вони резерви? Ворог зібрав значне угруповання військ на цьому напрямку. Їх у рази більше. Нам відомо, що вони поповнюють втрати на передових позиціях і заводять туди нових військовослужбовців. Не можна сказати, що вони прямо заводять значні резерви. Однак вони постійно поповнюють щоночі, заводять, наприклад, декілька десятків, для прикладу, по декілька десятків осіб на, наприклад, на одну позицію або на декілька позицій. Таким чином, поповнюючи, так би мовити, м'ясний фонд, який вони будуть кидати в наступний день на наші позиції. Пані Анастасія, а щодо Часового Яру, яка там ситуація, які сили застосовує ворог? Варто зазначити, що і в районі Часового Яру теж йдуть складні бої. Ворог намагається прорвати нашу оборону. Коли він не може атакувати нас в лоб, він це розуміє, тому що вони несуть так само там на Краматорському напрямку, вони мають значні втрати. Тоді вони намагаються такими маленькими ударами вишукувати слабкі місця у нашій обороні. Вони вдарять то тут, то там, і таким чином надіються, що в них хоч щось вийде. Однак ми, навіть якщо хтось там встиг пробігти 2 метри і закріпитись, грубо кажучи, в якомусь під'їзді, то наша тактика буде такою – перерізати їхні логістичні шляхи так, щоб поповнення до них не дійшло, і вони там в кінці кінців все-таки будуть знищені і не зможуть закріпитися на цій ділянці. А вдається брати в полон росіян? Так, звісно, вони радо здаються в полон, тому що для них це шанс вижити. Окрім того, нам відомо, що морально-психологічний стан у військах росіян доволі низький. Вони також просто тікають з поля бою, є неодноразові випадки дезертирства і відмови виконання наказу. Ви кажете, якщо росіяни все-таки і прориваються, то наша тактика обрізати їм логістичні шляхи для того, щоб не було постачання. Завдяки чому, от якому озброєнню нашим захисникам вдається от стримувати все-таки штурмові дії ворога і обрізати оці логістичні маршрути? Щоб нищити ворога, підійдуть усі засоби. Ми вдячні нашим партнерам, які передають нам артилерійські установки, снаряди до них, авіацію, бойові броньовані машини. Все це максимально ефективно використовується на полі бою. Також ми активно використовуємо дрони. І я хотіла би нагадати про те, що ми постійно маємо необхідність поповнювати FPV і поповнювати фонд дронів, щоб так само наносити втрати, щоб ворог ніс значні втрати. І в цьому контексті мушу сказати про актуальний збір 5-ї штурмової бригади. Вони зараз збирають на дрони. Заходьте, будь ласка, на їхні сторінки в соціальних мережах. І, будь ласка, донатьте. І ми теж доєднуємось до ваших слів. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Це дуже важливо. Долучайтеся до нашої спільної перемоги. Дякую вам дуже, пані Анастасія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це була Анастасія Бобовнікова, майор, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ».